Рівненський науковець Юрій Турбал стверджує, початок землетрусу із похибкою до години можна вирахувати за 5 днів до надзвичайної ситуації. Свій метод підтвердив японським землетрусом. Так виглядає мапа підземних поштовхів за 11 березня у Тихому океані поблизу Японії, яку намалювала розроблена науковцем програма. Щоб спрогнозувати початок землетрусу, йому потрібна лише інформація про сейсмічно активні зони. Якщо цю інформацію використати і ввести інформацію про сейсмічно активні зони у нашу програму, ось то, звичайно, можна побудувати траєкторії солітонів і спрогнозувати значно точніше час можливих майбутніх поштовхів землетрусів, можливо, навіть з точністю до години. Ось такими аналітичними рівняннями він доводить існування солютонів. Дельта солютон – це хвиля щільності. От. Для даного випадку це плоска хвиля. Ці хвилі щільності й провокують землетруси, пояснює дослідник. Хитрість цього методу полягає у тому, що науковець прораховує можливу майбутню траєкторію хвиль щільності, тобто солютонів. Вони, проходячи через зону накопичення сейсмічної енергії, призводять до поштовху і землетрусу. Ось, наприклад, солютон проходить, і ми маємо ту зону, наприклад, границі тектонічних плит, де накопичилася сейсмічна енергія. Сейсмічна енергія накопичується, починається шум тектонічний, землю починає ламати отак. Наразі рівненський науковець готує папери, щоб запатентувати свій метод. Українців заспокоює, землетруси на нашій території мало ймовірні, якщо і трапляються, то мало потужні. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, новини Рівного.